завдання цього плакату було спровокувати людей. Чи дійсно вони вважають, що я не чудовисько, якось по-іншому про це скажуть. І оцей досвід класний був, що якраз того першого дня приходила вчителька і вела за собою таких маленьких діток, можливо, там 3-й або 5-й клас. І вони так повз мене за спиною проходять, потім вона йде попереду, повертає обличчя, отак от бачить мене з цим плакатом, і дійсно відвертає голову, і йде далі, і за нею йдуть далі діти. І виходить так, що оцей мій меседж, він реалізується, що людина справді відвертає обличчя, йде, а за собою ще веде дітей, яким навпаки треба показати гарний приклад, а не поганий. Нас тоді знімали журналісти, вони побачили, підбігли до неї, почали комунікувати, і там вже якось вона набрала сміливості, підійшла, підвела дітей, і вони всі мене по черзі обіймали.